З точки зору тереоміста, я би сказав, що це дуже спартанські умови. Якщо робити тварині максимум найкраще, варто би подумати про встановлення лампи для прогріву, щоб тварина могла прогрітися і сховатися назад, якби охолодитися в воді. Варто зробити, щоб суша була б чітка, тобто щоб цей кайман міг вилізти і просто просохнути повністю і знов зануритися. І варто би все ж таки подумати нормальним, все ж таки акваріум, він не дає хорошого воздухообміну. Варто би було б, щоб чи кулер поставити, щоб просто тваринку, не саму тварину обдувало, але свіже повітря потрапляло. Ззовні, якщо дивитися на тварину, вона нормально виглядає. Вона упітана, тобто видно, що її добре годують, вона добре харчується, тому що там хороший упітаний хвіст. Ззовні ознаки якихось хвороб теж там нема, тобто нема ні грибка, нема якихось уражень, очі цілі, когті цілі, то видно, що за тварину все ж таки доглядається.